Зразковий художньо-хореографічний колектив «Усмішка» Центру дитячої та юнацької творчості існує вже 30 років. Нині у колективі 5 різновікових груп, де навчається 112 дітей. Перше півріччя 2016 року навчального у нас було досить плідним. Це були багаточисленні виступи дітей, це були відкриті уроки, це участь у масових заходах палацу нашого і в масових заходах виховних і розважальних міста. Але самим яскравим таким моментом це була участь, звичайно, у трьох всеукраїнських фестивалях, у яких приймали участь ми протягом цього періоду. Перший фестиваль – це був «Лиманські зорі» у місті Миколаєві. Ми зайняли перше місце в номінації «Народна хореографія стилізована». Потім був фестиваль у листопаді у столиці нашої України, в місті Києві. Там ми зайняли два третіх місця, привезли третє місце у народній стилізації і третє за номінацією «Патріотика». Початок навчального 2016 року став успішним для колективу «Усмішка». Наші земляки не лише приймали участь у фестивалях, а ставали їх переможцями. І таким яскравим фестивалем був останній, який пройшов 18 грудня напередодні свята Миколая у місті Харкові. Називався він «Різдвяний бал». Чудова організація. Проходив він на сцені оперного театру. Професійна сцена, професійне освітлення, озвучка – все це склало незабутнє враження і у дітей, і у нас. На жаль, в нашому місті такого рангу заходи не проходять. І ми щасливі, що дійсно попали на цей захід і не тільки прийняли участь у ньому, а ще і були переможцями. Ми зайняли перше місце в номінації «Демі-класіка» із танцем «Вальс фантазія». Також у нас ще було друге місце в номінації «Народна, знову ж таки, стилізація, народний танець» із танцем «Зимові забави». У фестивалі брали участь колективи з усієї України. Вони показали 126 номерів. Колективу з Олександрії було цікаво подивитися на виступи інших виконавців. Як результат нагороди нашої у Харкові, ми одержали теж сертифікат і запрошення на міжнародний конкурс і сертифікат на часткову безкоштовну участь. Тому ми зараз дійсно обговорюємо цей момент і вирішуємо, поїдемо ми чи не поїдемо на цей фестиваль. Цей фестиваль повинен відбутися навесні у Болгарії. Хоч участь у ньому безкоштовна, проте необхідні гроші на проїзд та проживання. Не у всіх батьків є змога це оплатити. Можливо, знайдуться небайдужі спонсори, які підтримують талановитий колектив «Усмішка».